Це Олена Бережна. Вона каже, що запахи від лаків і фарб з магазину, який знаходиться в цокольному приміщенні їхньої п'ятиповерхівки, через стелю потрапляють до неї в квартиру. Жінка говорить, це впливає на її здоров'я. Вся вентиляція – це оці дірки внизу, дірки там, дірки прикриті плиткою, відповідно, і щелі, які він зробив під час ремонту. І звичайні теплові та вентиляційні канали, які є зараз в будь-якому будинку. Відповідь голові адміністрації Заводського району Дмитруку В.М. МЧСники направили від 05.04.2019. Відповіді досі нема. Ні Заводського райвиконкому, ні з міськвиконкому відповіді письмової нема. Хто візьме на себе відповідно за наше здоров'я, за стан нашого житла, за те, що ми не можемо працювати повною силою, за те, що от зараз ми здаємо аналізи і оформлюємо страховий поліс, а потім будемо подавати на цих людей відповідно на суд, на власників, на тих, хто працює і хто підписав, хто міг підписати. На запах скаржиться Інна Пшенична, донька подружжя, що мешкає над магазином. Родителі проживають на второму етажі, задихаються. Батьки живуть на другому поверсі і задихаються. Тяжко стало обом дихати. І ми почали з сусідкою проводити це розслідування. Нас ніхто не хоче підтримувати. Хазяїна магазину не може. До директора магазину теж не достукатись. Я йому пропонувала, поживи в своєму магазині. На тиждень зачинись, ляж біля фарб. Вночі з 12 до 4 ночі батько не може спати в квартирі. Виходив на вулицю, сидів. Йде сильний запах задухи, йде спазм, він взагалі зеленіє. Такого в нас до цього часу не було. Кореспондентам розповідають, на запах скаржаться мешканці 7 квартир будинку, показують підписи. Однак їхня сусідка ставить під сумнів різкий запах, проситься в квартиру, аби самі переконатись. Йдемо, я перевірю. Ні, якщо краска пахне, то воно буде пахнути краска. Пахне, слава Богу. Я пишу, що ви напідали запахи і почувствовали, як люди живуть. Зачем мені сумнів? А ви вийдіть, ви не почувствуєте цього осадка в організмі. Любов Бондар живе на 4-му поверсі. Каже, запаху немає ні в під'їзді, ні в квартирах. Вона каже, у неї пахне, у неї там живність, там у неї слимаки, черепахи, коти. Це в неї пахне. Ось людина живе над магазином і нічого не пахне, а в неї пахне. Магазин відкрився в квітні після ремонту, говорить його директор Сергій Приходько. Вчора на місці чоловіка не було, ми з ним зустрілись сьогодні. Приміщення, каже, орендує, про скарги знає. Спілкується з журналістами, аби довести, працює в рамках закону. Підприємець пройшов перевірки, які були після скарг мешканців двох квартир. Жодного порушення з його боку, каже, не виявили. Подивились документацію, технічку подивились. Подивились документацію, технічку і представники чи то від БТІ, чи то від ДАБІ. Не буду брехати, пройшли. Подивились, один взяв документи і каже, це технічний поверх, він не переведений з житлового в нежитлове. Це реально магазин, який навіть з будинком не пов'язаний. І ніякою вентиляцією не пов'язаний. Про які запахи йдеться? Пройшли квартирами, зателефонували всім, поспілкувались із сусідами, прийшли. Я й питаю, що мені робити, а мені кажуть, нічого, працюйте, у вас все нормально. Директор магазину розповідає, свої квартири жінки, що скаржаться на запах, не впускають, а замовляти експертизу за власні гроші відмовляються. Говорить, фарби в магазині не розливають, всі вони герметично запаковані. Я не знаю, як їм може щось пахнути, адже заходять і ті ж покупці і кажуть, дякую, що ви відкрились в цьому районі. Але при цьому до нас приходять дві людини, яким постійно пахне, дві квартири. Вони зібрали підписи з 6 квартир, але насправді, як з'ясувалось, потім підписи збирали не за мій магазин, а з кафе щось було. Я до цього взагалі не маю відношення. Перед відкриттям магазину Сергій Приходько збирав членів ОСББ будинку. Було собрання ОСМД. Були збори ОСББ, збирались голова, члени правління, сіли, поспілкувались, нормально, культурно все. Я отримав офіційний дозвіл на відкриття цього магазину. Ми будемо продовжувати працювати. Якщо хтось має сумніви, я можу показати, скільки кредитів я взяв, щоб його відкрити. Якщо хтось хоче допомогти мені закритись, нехай допоможе спочатку виплатити всі кредити, і я піду спокійно спати. Конфлікт з приватним підприємцем і сусідами триває з грудня, від початку ремонтних робіт. Телефоном ми зв'язались з головою адміністрації Заводського району Віктором Дмитруком.
Виходили туди спеціалісти і робили, розумієте, візуальні заміри. Адже для того, щоб провести офіційні заміри, необхідно цю процедуру оплатити. Тобто мешканці мають у Держпродспоживслужбу оплатити цю послугу, щоб спеціалісти вийшли зі спеціальними приборами і провели заміри запахів, точніше здійснили аналіз повітря. А так візуально виходили наші спеціалісти і порушень як таких не встановлено. Весь необхідний пакет документів у підприємця є. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.